Це майже 5 років. Рівно 9 числа, 9.04, ми отримали указ тимчасово виконуючого обов'язки президента країни, голови Верховної Ради України пана Турчинова про взяття під державну охорону Донецьку обласну державну адміністрацію. Нас зібрали по тривозі. Переправили в міжнародний аеропорт самого міста Донецька. Це зведений загін, в який входили практично всі боєздатні військовослужбовці управління державної охорони. І це не тільки військовослужбовці спецпідрозділу «Булат». Там були і фінансисти, були і кадровики, були і кінологи. По приїзду була поставлена задача насамперед звільнити головне управління Служби безпеки України в Донецькій області. Після того, як було звільнено адмінбудівля Служби безпеки Донецької області, як ми запросили знову таки всіх тих, хто працював в Службі безпеки, повернутися на робочі місця, вони це добре виконали, повернулися на робочі місця, запрацювала Служба безпеки Донецької області, відчувалося, що запрацювала МВС. І згодом, розуміючи це також, російські спецслужби розуміли, що ми можемо повернутися в законний шлях. І все більше починало збиратися людей, незадоволених людей. І це вже було не сотні, це було вже багато тисячний натовпи людей, особливо біля Донецької обласної адміністрації. Після того, як один із провокаторів оголосив про те, що 7-тисячна маса людей з Донецької обласної адміністрації прямує до МВС, після чого прямує до Служби безпеки, до адмінбудівлі, ми побачили таку неприємну картину. В першу чергу почули від своїх оперативних джерел про те, що приміщення МВС, керівника МВС, всі підрозділи МВС практично без бою здали адмінприміщення. Керівника МВС заставили написати заяву, рапорт про звільнення з посади. І ця маса людей, підбурювана сепаратистами, багатьох із яких вогнепальна зброя, попереду жінки, діти, вся ця маса людей почала направлятися в напрямок адмінбудівлі Служби безпеки Донецької області. Я побачив картину, яка і сьогодні в мене перед очима. Практично з другого поверху двір адмінбудівлі був заповнений тікачами. Тобто придані сили військовослужбовців Служби безпеки Донецької області просто тікали на перегон один одному. Служба безпеки адмінбудівля опустіла від військовослужбовців Служби безпеки і практично від усіх тих приданих сил. Окрім військовослужбовців управління державної охорони, які отримали ще більше стимул для захисту адмінбудівлі. З головного управління СБУ зробили фортецю, до якої неможливо було підібратися. Розмістили декілька вогневих точок, це були снайпери. На кришах потім зайняли кожен етаж. Для управління державної охорони України цей прапор є унікальний. Це перший прапор з першої звільненої адмінбудівлі в Донецькій області, яким є адмінбудівля Служби безпеки в Донецькій області. Хоча таких прапорів ми потім, згодом, десятками, мабуть, сотнями знімали з різних адмінбудівель, звільнених сіл і міст Донецької і Луганської області. Інші силові структури, правоохоронні органи Міністерства внутрішніх справ і з головного управління СБУ Донецької області, більша частина їх перейшла на сторону сепаратистів. В паніці фактично забули закрити свої сейфи, закрити свої кабінети, залишили на столах таємні документи, в тому числі інформація, яка була під різним грифом. Залишили списки людей, списки агентури. Але головне, що мене стурбувало більше всього, вони кинули на призволяще свій український прапор. Прапор Служби безпеки Донецької області, який нам прийшлось забрати. Військовослужбовці управління державної охорони ще протягом до тижня знаходились в адмінбудівлі.
Служби безпеки України, практично в повному оточенні. На той час весь Донецьк був окупований. Всюди вже знаходились блокпости. В'їхати в місто Донецьк, як і виїхати, вже практично було неможливо. За винятком до Донецького аеропорту, який утримували українські десантники, але він також був заблокований. Туди не можна було ні добратися, ні до нас, ніхто не міг доїхати. Ми отримали наказ від керівництва держави про те, що немає необхідності утримувати адмінприміщення Служби безпеки Донецької області. Таким чином ми виїхали з окупованого Донецька. Не просто останні, майже останні, а останні, тому що після нас вже там нікого не залишилося. Виконуючий обов'язки президента нашої країни, голова Верховної Ради Турчинов, віддав відповідний наказ на поїздку другий раз на Донбасі. А це відбувалося вже 10 травня 2014 року. Спецпризначенцям вдалося відтіснити ворога від стратегічної точки, від телевежі, яку бандити обстрілювали останнім часом дуже щільно, і ледь не щодня там були поранені. Сьогодні вночі під Краматорськом в межах антитерористичної операції повністю знищена, замаскирована військова база терористів. Знову ж таки, сьогодні вночі атакований та знищений укріпрайон в межах міста Слов'янськ. І повністю зачищена від терористів 5-кілометрова зона навколо телевізійної вежі, яка транслює українське телебачення на місто Слов'янськ, Краматорськ та інші райони Донецької області. Це був самий важкий період в історії нашої країни. Це був той період, коли кожен день сепаратисти наступали на наші території. Коли був захоплений місто Слов'янськ. Відома гора Карачун, яка тоді мала стратегічне значення для того, щоб контролювати місто Слов'янськ, і в'їзди міста Слов'янськ. І це дуже добре розуміли російські військові, спецпризначенці, які фактично ізолювали цю гору, контролюючу висоту, і на неї можна було попасти виключно з повітря. Саме тоді двома гелікоптерами ми були відправлені на гору Карачун, десантувались. За перший день ми практично звільнили частину прилеглої території. Серйозно, хто підтримує українських військових, це спецпризначенці управління Держохорони. Ось ви бачите їх зараз на своїх екранах. Це в основному снайпери. Вони працюють дуже кілька останніх тижнів і кажуть, за цей час їм вдалося знищити переважно більшу частину своїх суперників, снайперів. Принаймні, вони вже на відкриту місцевість не виходять і так активно не діють. Щоправда, ось бачите пробиті автомобілі, також є кілька поранень, але не серйозні. Бачимо, як хто там воює. Скажу вам, щоб ви розуміли, що ті, хто воює з місцевих, воює так, піднімає автомат, зверху стріляє. А той, хто воює, найманці, ми їх в обличчя в біноклі бачимо, це бородаті, дуже, дуже непритаманні для українського населення зовні люди. Тому, собі розуміли, війна, воюють не з місцевим населенням. Сьогодні прапор на телевежі, на самому верхньому місці, там 200 з лишнім метрів, його видно з всього Слов'янська. І в радіусі до 5000 метрів нема жодної людини, яка б заважала працювати телевіж. Це була друга поїздка. Але я, ви бачите, настрій вже тоді був бойовий. Фактично, коли приїздив секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Володимирович Парубій і приїздив віце-прем'єр-міністр Єрема Віталій Григорович. Формуються зараз традиції, легенда української і армії, і наших спецпідрозділів. І тут і формується історія, насправді, в напередовій цієї історії. Ми заборонили всі телефони, всю передаючу техніку, навіть техніку шифрованого зв'язку, яку ми брали з собою, ми її виключили. У нас не було гарантії того, що її не слухають російські спецслужби. Наше управління попало під перехресний обстріл. В цій події був поранений наш військовослужбовець. Було поранено осколком, якого ми доправили на гору Карачун. І звідти вже на вертольоті в безпечне місце і передали медичній службі.
управління державної охорони посилилось в військовому плані. У нас з'явилась нова зброя, з'явились нові ПЗРК, нові гранатомети, нові системи, яких у нас раніше не було. Це були трофеї, які з'явилися в управлінні державної охорони, які ми привезли тоді в місто Київ. Ви показали тим ляльководам, які стоять за спинами, в тому числі тих обманутих і нещасних людей, яких кидають, що в нас є мужність, в нас є сили, в нас є вміння захистити свою державу. Слава Україні! Дві спецоперації, які були здійснені військовослужбовцями управління державної охорони, саме по зачистці гори Карачун. Я рахую, що вони пройшли дуже успішними. Завдання були виконані військовослужбовцями управління державної охорони. І що дуже важливо, без втрат. Були бої під Слов'янськом. Єдине, яка спадщина була отримана офіцерами УДО, це нова мультикамовська камуфляжна форма. І саме тоді у російських пропагандистів народився міф, що ворога під Слов'янськом зупинив американський спецназ. А це були мужні офіцери і прапорщики управління державної охорони. Гора Карачун була практично тоді поза зоною небезпеки. І це було на той час було дуже важливо. Не тільки для того, щоб зрозуміло, що ми можемо вигравати, що ми можемо професійно показувати, як ми вміємо воювати, але в першу чергу показали на ту сторону, що так буде відбуватись з усіма тим, хто візьме зброю і буде стріляти проти українського народу, проти українських військових правоохоронців. Ці прапори ми забрали із Служби безпеки України в Донецькій області саме тому, що, на превеликий жаль, їх не було кому передати. Не було жодного військовослужбовця Служби безпеки, якому можна було віддати на збереження, розуміючи те, що вони не попадуть в руки ворога. Саме тому ми вимушені були забрати ці прапори, і сьогодні вони надійно зберігаються в управлінні державної охорони. Зберігаються до того часу, поки ми їх не передамо в Службу безпеки Донецької області і саме в місто Донецьк, там, де вони природні, законно мають бути в визначеному місці, в адмінприміщенні Служби безпеки Донецької області. І це зробимо обов'язково.